Папа Римского блаженнейшего патриарха нашего Святослава, Высокопреосвященнейшего архиепископа митрополита нашего Киригора, Боголюбивого епископа нашего Кир Володимира, чесне пресвитерство Христи диаконство за весь причителя, дай Господи, помолимся. Господи, помилуй. Дому береж народ наш за правління і все військо, Господи, помолимся. Господи, помилуй. На місто це кожне село, місто, країна, тих, що вірою живуть, а не Господи, помолимся. Добре прийти на урожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб лава від подорожуючих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволити з нами до всякої скорби, гніву та нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоє благодаттю. Чисто, преблагословенно, славно, владич нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими поминувши, самі себе один, одного і все життя наше, Христу Богові віддаємо. Помилуй, Господи. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові,
нині по все час і на віки вічні. Амінь. Самі себе оновлені, все життя наше Христобові віддаймо. Тобі, Господи! Бо Твоє влада, Твоє царство, і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і Христу Богу віддаймо. Тобі, Господи! Бо ти благий чоловік, любий з Бога, і тобі слави даємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Ранні сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай побає, драй на Господа.
Христямирі, Господи, і помолімся. Господи, і помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твої благодаттю. Господи, і помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, Латвічну, нашу Богородицю, Пресвяту Діву Марію. З усіма святими, помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Собі, Господи. Бо Ти єси Бог наш, Бог, що милувати і спасати, Тобі слави даємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Блаженний Твій крест, який
Багато збіг.
ненавидить різки, ненавидить сина, хто ж його любить, той завчасно карає, праведний їй собі доскочу, а живі злих терпіти нестачу, мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками, хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги той ними гордує. Устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сині, там урожай великий. Праведний свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрости на смішний та даремно, а для розумного знання річ легка. Нехай направиться молитва моя, я кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Содержителю Боже, Отці наших, молимось Тобі, вислухай та помилуй. Господи, помилуй. Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай та помилуй. Господи, помилуй. Ще молимо за Святішого Вселенського Архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого митрополита нашого Кір Ігора, Боголюбивого єпископа нашого Кір Володимира,
весь священий чи яконський монашечин, чин, бомбереж народ наш. І за тих, що служить, послужили святому храмі, саме за отці наших духовних і всіх у Христі, братів наших. Ще молимо за бомбереж народ наш, за правління і все наше військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловіку любив Бог, і за тобі слави даємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. І помилуй нас, Боже, по великій милості твоїй, молимось тобі, вислухай та помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, покій душу собших рабів Божих, Марії Олександр, Наталії, Ірини, Теодозії, Богдана Миколи, Дмитра Михайла, Любомира Василя, Анастасії, Володимира Григорія, Богдана Катерини, Богдана Юрія, Анастасії, Степана, Надії, Володимира, Валентину, Петра, Любу Стефана Павла, Володимира Мирослава, Ярослава Богдана Андрія, Стефанії Єви, Павла Катерини Григорія, Наталі Володимира Віри, Лесі Євстахії, Галини Івана, Людмили Ярослава, Леоніда Володимира Івана, Ірини Теодозії, Богдана Миколи, Софії Михайла Марії, Олекси Михайла, Ганни Вестечні, Житець Бога, якої сьогодні творимо, Марії, Олексія, Євгена, Ольги, Марії, Івана, Ярослава, Юлії, Василя, Павла, Олексія, Ольги, Ярослава, Степана, Анастасії, Степана, Євдокії, Ігора, Тараса, Софії, Івана, Володимира, Ігора, Євдокії, Михайла, Франка, Катерина, Олексія, душі вчистилища, всі померших з родини, душу собчих рабів Божих, Володимира, Марії, Тадея, Юрія, Фаїни, Олега, Василя, Романа, Тараса, Івана Євдокії, Михайла, Ганни, Марії, Павла, Анастасії, Надії, Олі, Степи, Стефи, Марії, Мімі, Ярослава, Олега, Ігора, Василя, Василя, Толіка, Ганни, всіх недороджених, абортованих дітей, всіх померших з родини, душі вчистилищі, опущені, душі вчистилищі, які загинули та всіх небесної сотні, і що проститися і всякому прищенню, вольному і невольному. Що Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божий, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просим. Подай, Господи. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Потрібся воскресенні, життя і покій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Лим Животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І вірні ще і ще, милі Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудрій, за даром Христа Господи, благословенися. Пресвятим Лим Животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Богу, вечірня молитва наша, Господе, Господи, помилуй. За принесені, перечі, освячені, чесні, дари, Господе, помолімся. Господи, помилуй. Чому рікуємо Бог наш, прийнявши святий над небесним, духовний, святовний, як приємний запах духовний, зі славна, божественна благодать, і дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй. Чого визволитись нагоди всякої скорби, гніва та нужди, Господе, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помили, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Вечеря всезвершеного святого мирного безгрішного Господа просим. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів, прирішень наших, у Господа просим. Подай, Господи. Сталий час життя нашого мирі покаяння скінчити, у Господа просим. Подай, Господи. Християнський кончини життя нашого безболісний, бездоганний, мирний, доброго твіту на страшному суді Христовому просим. Подай, Господи. Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. І сподоби нас, владику, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир всі. І Духові Твоєму. Були ваші перед Господом схилі. Помір, Господи. Благодаті і щедротами чоловіку рідного Сина Твого, що з ним благословеніси, з пресвятим Блим Животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Будьмо уважні, перече освячене святе є святим. Thank you.
це тих твоїх тайних Господи, а на зцілення душі і тіла помогти на життя більше мені. Боже, милостиві, будь нині вічні, Боже, очисти гріхи мені і помилуй мене, без числа нашого я Господи, Сину. Приступіте. Благослови Господа на всякий час. Алілуя. Завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, животворних, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господе. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помили, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Речі безвершений, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Ти все освячені наші тобі слави, даємо Отцю і Сину і Святому Духу, він нині повсякчас і на віки вічні. Для надії воскресення ти 40 дня хочу з краля Бог посіні письмена угодникові твоєму Мойсеєві. Подай нам благий на приходному подвозати час посту звершити, віру неподільно зберегти голим змію і сокрушити переможцями ріка я витися. І не осудно достигнути поклонитися тому твоєму воскресенню. Бо благословилось, прославилось, причесне величне ім'я твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Вийдете, що коли Господь вложив гущу поваги на нього, війте
вас, Його благодаті, чоловіку любим, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрі. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, Бог праве пречистої своїй матері, святих славних, сихвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спаси нас, як благий чоловіко любець. Амінь. Молімося за добродолю для нашої батьківщини, за всіх наших вояків, які захищають нашу батьківщину, які стоять на її передові, за всіх медиків, лікарів, всіх тих хворих і всіх, які потребують нашої молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святий це ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як не прощаємо ми винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але призволи нас від лукавого. Бо Богородице, і Богородице, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена Твоя жінка, і благословена Твоя жінка. Сьогодні ми читали про Вавилонську вежу і про помішання мов. Дуже цікавий фрагмент, можливо, в багатьох питаннях загадковий для нас, але показує різні дороги, якими люди можуть йти до Бога. Перша дорога є в тісній співпраці з Творцем. Ми знаємо, що одна з прав віри каже, що спасіння без Божої ласки не є можливим. Або ласка Божа для спасіння є конечно необхідна. Ні, що б людина не робила, як вона би не показувала, чи напевно пробувала бути святою, якщо вона не буде співпрацювати з Творцем, а це буде святість заради самої людини, вона не буде мати ніякої користі. І повертаючись до Вавилонської вежі, люди хотіли вийти на небо. Але не просто вийти туди, щоб там бути. Але вийти і показати, що саме людина є така, яка вже сама своїми силами здобула небо. Забули творіння, що воно пішло проти Творця. Творіння, замість того, щоб смиренно визнавати безмежну мудрість Божу, воно пішло проти Творця. І почало йти до неба так, як вважало само за потрібне. І саме від гордині сталося помішання мов. Гординя стала причиною того, що люди отримали різні мови. Вже тепер, аж в смиренні, якому приймуть святі апостоли на зелених святах, ми будемо чути знову про об'єднання мов. Про те, що ті, які були розсіяні, тепер Богом є зібрані серед всіх народів для того, щоб бути одне стадо і один пастир. Тож стараємося ми не гординою, не вдиратися до Царства Небесного, а смиренно співпрацею з Творцем до Нього заходити. Молімося за наших померших, щоб Господь Бог їм дав те Царство Небесне. Благословен Бог нам, завжди повсякчас на віки вічні. Приходьте, поклоніться, царю нашому Богу,
роки, Господи, помилися. Господи, помилися. Господи, помилуй, Господи, спасіння, безперестанної радості від віку
Oh,
Oh,
Христе воскресе.